Розгляд справи щодо відкликання екс-вільнодемократівця Максима Шадловського переносять. Феміда вважає, у матеріалах справи бракує доказів, аби ухвалити рішення. Відтак суд зобов'язав Черкаську ТВК надати додаткові документи. Додам, сьогодні втретє розглядалось клопотання про скасування позову Максима Шадловського щодо заборони виборчій комісії звертатись до вищих керівних органів партії вільних демократів, аби те висловило свою позицію щодо позбавлення колись їхнього однопартійця мандату. Тим часом Черкаська ТВК звернулась до мера, секретаря й депутатів, аби ті дозволили на пленарці оголосити припинення повноважень чотирьох обранців, а саме екс-вільнодемократів Октетяни Чорнобіль і Альони Цегвінцевої, радикала Віталія Косяка та черкащанина Максима Скорика, аби, цитую, не споплюжувати голосування на сесії. Нагадаю, напередодні суд заборонив ТВК оголошувати імена нових депутатів до вирішення справи по суті. Суддя сьогодні оголосив технічну перерву та зобов'язав Черкаську міську виборчу комісію надати документи, які були подані офіційним представником ініціативної групи щодо відкликання депутата міської ради Шадловського Максима Володимировича, і відклав засідання.